Транспортний колапс в Тернополі. Уже другий день місто без маршруток. Перевізники зупинили роботу у відповідь на рішення мерії. В чому проблема і чи знайшли вихід пасажири? Про це Жанна Дучак. Чи не на кожній зупинці натовп? Уже другий день на вулицях Тернополя жодної маршрутки. На роботу йшла пішки сьогодні зранку, бо не було. Мені на роботу недалеко, то це добре. Але якщо іншим добиратися, то це, наприклад, дуже важко. Містом курсує лише комунальний транспорт. Близько півсотні тролейбусів та автобусів. І всі забиті. Там дуже багато людей. Транспортні пристрасті розпочалися 1 листопада, коли в місті майже двічі подорожчав проїзд. З 5 до 9 гривень в маршрутках та 4 до 8 в тролейбусах. Люди назвали таку вартість драконівською і вийшли на протест. Як вони обнагліли вже чисто. Тільки ціни собі набивають. Це можна було їм зробити ціну, припустимо, 6-7 гривень в крайності. Ну, не 9 і зразу. Під тиском громадськості чиновники скасували нові тарифи, але перевізники працювати за старими цінами відмовилися. А незабаром може зупинитися і комунальний транспорт, кажуть у міськраді. Нинішні тарифи не дозволяють оплачувати електроенергію, а тролейбуси ламаються на ходу. Вже не в силах буде щоночі виводити механіків, слюсарів, токарів, щоб ремонтувати оперативно по декілька тролейбусів, які просто розвалюють пасажиропотоком. Вихід із транспортної кризи шукали у міськраді. Окрім депутатів, прийшли перевізники і активісти. Та діалогу не вийшло. Більше 3 годин суперечок, але перевізники непохитні. Кажуть, вийдуть на маршрути лише після того, як влада погодиться на нові тарифи та погасить близько 15 мільйонів гривень боргу за пільговиків. Ви повинні поїхати завтра, ну це об'єктивно. Другий момент. Тариф має бути піднятий. Ми над цим попрацюємо. Зрозуміло, ви чекали дуже довго. І я не повірю, що, наприклад, ще тиждень – це вже все, колапс критично. Ми не маємо за що заправити машини, ви що не розумієте, що ми не маємо до чого їхати. У мене 10 автобусів привозять 100 літрів недостачі в день. Чи виїдуть завтра маршрутки, перевізники так і не сказали. Тим часом депутати пообіцяли скликати бюджетну комісію і все ж підняти тарифи на проїзд. Жанна Дучак, Зіновій Атанас, подробиці, телеканал «Інтер», Тернопіль.